Узаконена люстрація, незвичне немовля з Рахівщини та чергова смерть в АТО. Огляд головних подій 14 серпня. Сьогодні Закарпатський обласний військовий комісар повідомив, що 180 чоловік-переселенців взяті на облік Закарпатським військоматом. Добровольцем побажав стати тільки один чоловік. Натомість уже увечері Закарпаття сколихнула новина про чергового молодого хлопця, що загинув в зоні АТО. На вантаж 200 від сьогоднішнього дня чекатимуть у Берегові, а також офіційно підтверджене повідомлення про те, що у Рахові народилася дівчинка із двома головами. Цього ж дня депутати Іршавської райради забрали повноваження в Іршавської РДА. Каменем спотикання між представниками двох гілок влади став новий директор Довжанського лісгоспу. Їхні ж колеги у Верховній Раді у першому читанні затвердили текст закону про люстрацію та про санкції. Тим часом у кулуарах парламенту побили Олега Ляшка, а голова самопроголошеного ЛНР подав у відставку. Не припинялися сьогодні коливання і на фінансовому ринку. Курс все ще не стабілізувався. Однак цього разу Міжбанк закрився зниженням курсу долара та євро.